Якщо ви були у Варшаві і не були в цій будівлі, значить ви не були в Варшаві зовсім. Це Палац культури та науки. Але найкраще дивитися на столицю Польщі зверху. Тож ходімо! Музей, і тут можна не лише роздивлятися експонати, а й слухати їх, слухати музику Шопена. Хоч десь послухаю. Студенти Варшавського університету та й просто гості міста полюбляють проводити свій вільний час на даху університетської бібліотеки, адже тут розбили величезний гарний сад. Єдиний мінус – взимку він зачинений. Новий вид транспорту. Ось такий електричний і абсолютно екологічний самокат.